Детальніше про те, що пообіцяли партнери. Зараз дізнаємося від Ігоря Жовкова, заступника керівника Офісу президента. Він долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, вітаю вас. Добрий вечір. Отже, 16-й Рамштайн завершився. Одразу можна сказати про дві його особливості. По-перше, засідання відбулося у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. По-друге, у засіданні вперше взяв участь особисто президент Володимир Зеленський. З чим пов'язаний такий крок? Ну, скажу, що засідання Рамштайн в штаб-квартирі НАТО відбувається не вперше. Це один з форматів, коли проводяться такі засідання в штаб-квартирі. Цього разу чому в штаб-квартирі? Тому що воно передувало засіданню міністрів оборони НАТО, яке відбувалося на наступний день. Тому вирішили провести і подібне засідання Рамштайну. І, до речі, в той же день відбулося засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. Оце дійсно було вперше в форматі Ради Україна-НАТО, і міністр оборони Умєров брав участь у цьому засіданні. Що стосується президента України, дійсно особисто в офлайн режимі він брав участь вперше, хоча до цього, ви знаєте, було приклади його включень онлайн. Ну, тут зрозумілі мотиви. Напередодні важкого осінньо-зимового періоду, коли Україну очікує і, очевидно, інтенсифікація обстрілів по нашій критичній інфраструктурі. Нам потрібні ті компоненти, яких нам все ще не вистачає. Це, перш за все, додаткові системи ППО, додаткові ракети до цих систем ППО. І, безумовно, потрібно тримати в полі зору і на контролі питання з постачанням F-16 поряд з навчанням наших пілотів, технічних працівників та іншого відповідного персоналу. Ну і говорили про низку інших аспектів, не можу це розкривати в пресі, але, в принципі, якщо ми говоритимемо про групу, про яку я говорив, тих компонентів, які не вистачають, то дійсно з конкретними країнами вдалося досягнути результатів. До речі, це ж відбувається не лише безпосередньо в день Рамштайну. Інколи заяви бувають за день до Рамштайну чи за декілька днів, інколи під час Рамштайну міністри оголошують, інколи після, а часто буває так, що в результаті візитів президента України робляться певні оголошення, як це, наприклад, сталося з Німеччиною, ви пам'ятаєте, коли були домовленості щодо постачання додаткових систем Петріот, чи, наприклад, з Іспанією, коли прем'єр-міністр був Іспанії, зустрічався з нашим президентом в Гранаді, він оголосив про додаткові системи ХОК, і в Рамштайні це було лише перепідтверджено міністром оборони Іспанії. Тому процес живий, він іде, триває, і дійсно все, що цьому сприяє, все, що може додатково забезпечити необхідні компоненти для України, все це буде робитися, в тому числі за рахунок особистої участі президента України. Цікава і важлива деталь. Бельгія, окрім доєднання до авіаційної коаліції, перша в світі почала конкретне використання заморожених російських активів для компенсації шкоди від агресії РФ. Що це означає для нас? Скільки коштів Україні вдасться отримати вже наступного року? Давайте спершу про авіаційну коаліцію, бо це не пересічна подія. Це четверта країна, яка оголосила про конкретний намір постачати власне літаків. Коаліція F-16 нас перебуває 14 країн, але 4 з них, нагадаю, до цього це були Данія, Нідерланди, Норвегія. Так от, Бельгія стала четвертою країною, яка оголосила про наміри постачати літаки тоді, коли пройде процес навчання і перепідготовки наших пілотів, і коли вони готові, власне, будуть сісти за штурвал таких літаків. Тому це якраз відбулося під час і за результатами зустрічі президента України з прем'єр-міністром Бельгії Декро, бо ми мали окремий візит, скажімо так, до Бельгії, до прем'єр-міністра, і цього вдалося досягти. Далі вже деталі, які ми не будемо оголошувати, але робота триває. До речі, Бельгія – одна з найкращих країн, яка готує спеціалістів із забезпечення. Аеродроми, льотне поле, обслуговування літаків. Це одна з топ-3 країн. Про це наголошували наші бельгійські партнери. І нам важливо поряд з пілотами навчати подібних українських експертів. Говорили про конкретні таймінги, про конкретний календар таких навчань. Тепер до заморожених російських активів. Дійсно, досить великі суми на сьогоднішній день заморожені. В одній Бельгії заморожено понад 200 мільярдів російських активів різного рівня. Це і суверенні активи, активи Центробанку російського, інших банків. Але дійсно Бельгія зараз за свою ініціативу зробила перший практичний крок до того, щоб ці активи використовувалися на економіку України, на проекти з відбудови, так званий fast recovery, про який завжди говорить президент. Тобто вже зараз потрібно відбудовувати зруйновані дитячі садки, школи, будувати там бомбосховища, ремонтувати дрібну інфраструктуру, мости і так далі. І от щоб не чекати великої реконструкції, яка безумовно почнеться, але вже після нашої остаточної перемоги, а кошти на малу відбудову потрібні вже зараз,
Президент України чітко говорив про те, що нам потрібно ці кошти спрямовувати безпосередньо на такі проекти. Безумовно, ми дякуємо Бельгії, що вона знаходить той механізм, як зараз вже передавати Україні податки з відсотків тих активів, які на сьогоднішній день заморожені, їх поки що не можна використовувати. Юристи працюють над цим питанням, і тут важлива буде позиція Єврокомісії, адже Бельгія член Євросоюзу, і відповідні рішення потрібно буде приймати, маючи директиву Євросоюзу. Але ще раз, дійсно, ця сума, про яку ми домовились, вона абсолютно правдива, 1,7 мільярда євро, вже з 2024 року, з нового фінансового року можна буде використовувати і на проекти з малої відбудови, і, що дуже важливо, на фінансування придбання нового озброєння для Збройних сил України, для потреб української армії. Про це також говорили. Знову ж таки, про конкретні пріоритети будуть вже говорити наші команди, але дійсно Бельгія стала першою, очевидно, країною у світі, яка мислить настільки практичними категоріями в цьому питанні. Пане Ігорі, я вам дуже дякую за ваш час і за ваш коментар. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента України. Дякую вам. Дякую.